натихнути на нові звершення та обмінятись досвідом. Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» вперше провів зустріч із волонтерами. У рамках заходу учасники дізнавались, як підтримувати свій психоемоційний стан у марафоні війни, а також де і звідки черпати ресурси для внутрішньої рівноваги. Ми заради цього хочемо так об'єднати, щоб ми могли робити такі неформальні зустрічі не тільки от сьогодні, але будемо старатися хоча б раз в тиждень, раз в два тижні збирати, навіть почаюватися елементарно, щоб трошки відпочити і себе гарно відчувати себе позитивно. У приміщення простору представники «Карітасу» запросили й досвідчених волонтерів. Вони ділились здобутим досвідом із колегами з інших громадських організацій. Приміром, одним із спікерів виступив пан Юрій від благодійного фонду «Ковчег Україна». Ми були в Чернігові, були в Бучі, були в Ірпіні, в Києві були, евакуйовували людей. Ще перших днях війни допомагали евакуацію. Насправді дуже важлива співпраця, щоб розуміти, куди ми рухаємося, щоб долучатися, щоб працювати. Ми всі працюємо на один фронт, на перемогу. На тренінг прийшла і Анна. Дівчина мріє стати помічником. У свої 16 вона вже мала невеликий досвід волонтерства, допомагала дітям з вадами здоров'я. Мені, скажімо так, хочеться, щоб просто люди розуміли, що якщо є такі особливі, там, допустимо, люди, чи в людей, допустимо, якась проблема в житті, не потрібно їх там ображати чи сказати, що ви самі в цьому винні, у вас мало бути все набагато краще, ви це могли. Ні, якщо у них дійсно складна ситуація, людині потрібно якось цим допомогти. Волонтери на сьогодні стали своєрідними менеджерами між суспільством та потребуючими, каже психологиня Олена Дейна. За її словами, ключове завдання кожного волонтера – не забувати піклуватись про себе. Якщо ти виснажений, якщо в тебе зараз складнощі якісь особистого плану, а ти займаєшся волонтерством, то а твої справи не розрулюються в певний час, то, звичайно, рано чи пізно буде такий, знаєте, зворотній ефект і буде розчарування і образа на те, що суспільство не оцінило. Тому важливо розуміти, що для того, щоб займатися волонтерством, треба бути наповненим.